Всім привіт! Мене звати Богдан Алєксєєв, я чотирьохкратний чемпіон України. В цьому відео розкажу, які диски в мене в рюкзаку, які диски я використовую у себе на турнірах. Цей рік в мене почався з того, що я підписав контракт з Latitude 64 спонсорство. Відповідно, по контракту я мав використовувати цього року тільки диски Trilogy, тобто це Latitude 64, Westside Discs і Dynamic Discs. І так як в мене за ті роки, що я грав, в мене більшість дисків 4-5 років були незмінними, то цей рік я стартував, можна сказати, взагалі з зовсім новими дисками. Було цікаво тим, що в цих трьох брендів, відповідно, є дуже багато дисків. Деякі я там диски пробував в минулому році, і вони мені так сподобались, що я подав заявку на спонсорство. Я мав попробувати дуже багато дисків, як і паттерів, так і мідрейнджів, фейрвеїв, драйверів. В кожного виробника є там по мінімум 15-20 різних видів. Я буквально півроку просто тестував різні диски. І майже кожні там турніри я приїжджав з новими дисками, щоб попробувати їх саме на турнірі. Починаємо з рюкзака. Я спробував різні варіанти рюкзаків, які є в Latitude. Зупинився на E4. Це саме їхній люксюрі. Він дійсно саме великі кармани вміщає. Дуже надійний, якісно дуже зроблено. Все добре. Можливо, тільки ручки трошки затонкі, трошки він тяжкий. Але в нього класна дуже основа. Там взагалі є такі аж великі шипи, і там прокладка, по-моєму, якась навіть дерев'яна чи пластикова. І воно дійсно надійно стоїть, не промокає. Але також я пробував Core 2 і Core Backpack, теж такий легенький. Він там десь на 20 дисочків може поміститися і не брати багато дисків, чи в Луцьку там свій звичайний раунд зіграти, де мені не треба там дуже багато дисків. То я використовую Core Backpack, а вже на турніри їжджу з таким. В принципі, на літаку теж його пропускали без проблем, там Ryanair, Wizz. Є тут карманчики для бутилки, зонтика і багато всяких на замочках. Ще для фляги. Я собі взяв таку металеву на літр Latitude. Холодну воду навіть там в кінці раунду п'єш, і вона все одно літом холодна. Добре, приступаю до дисків. Почну з паттерів. Паттери я пробував різні, як зимою в залі почав тренуватися, почав використовувати і різні Dynamic, і Westside Discs, і Latitude, різні пластики, різні молди. Вибирав, який мені зручно і буде гарно літати. І потім там Face пробував, Hope, там Джаджі і куча Dagger пробував, багато різних дисків. Потім мені попався в руку Deputy, який, в принципі, в руці не дуже так добре мені лежав, але коли я почав кидати, то диски почали просто всі залітати. Як я не кидаю, вони летять, залітають. І я не міг відмовитись від такого паттера, який просто майже всі диски залітає. Причому з будь-якої відстані. Там я кидав з 3, з 5, з 10, з 15 метрів, з 20 метрів. Просто кидаю, воно летить і залітає. Deputy. Це від Dynamic Discs. Такий патерочок. В нього маленька є тут борода. Але в нього якби характеристики 3-4, мінус 1-5, 0. Тобто в нього гладь 4 і без і ще й поворот є. Відповідно, дуже легко мені виходило його кидати кістю навіть, і він дуже просто прямо летів і далеко. Того перші пару місяців я патив Deputy, але коли я вийшов вже на вулицю і почались вітри, то там я відчув, що паттер трошки дійсно зносить вітром, так як він understable, і якщо здалека сильно кидати з спін-патом, то він в мене вправо від кошика часто попадав. Можливо, це того, що я трошки змінив свій пат, можливо, це вітер і це understable паттер. Не знаю, але я вирішив щось міняти і перейшов там на інші види
патерів далі почав шукати. Через деякий час Latitude прислало мені пакет великий для майстер-класів дисків. І там вони прислали серед тих дисків був Moonshine Pure Christine Tatar. Це прям дуже класний додоток. Він такий чуть-чуть прорезиняний, такий, як я люблю, як старі P2-шки. Дуже суперові і літають дуже класно. І ці диски навіть дуже добре на апроучі, він далеко літає, він ще світиться в темноті. То я попробував п'юрами кидати, вони мені сподобались, і я з того часу перейшов на Christine Tatar Moonshine Pure патери. Якщо продовжувати тему патерів, то Deputy в мене все-таки залишився в рюкзаку. Він на кітки, які треба дуже сильно направо. Тобто, якщо мені треба великий Енхайзер і диск, який точно полетить направо і не буде ніколи вертатися, то я буду кидати його. Або, наприклад, якщо мені треба пад там з коліна, то я буду брати Deputy і кидати його. Далі Dagger. Я теж його пробував на пати, але на кітки він мені дуже класно зайшов. Чому? Тому що він має Glide 5 і прям дуже далеко летить. Його, в принципі, гарно контролювати на прямі кітки. Якщо трошки вже він стає покоцаний, то він повертає направо, але я компенсую це чуть-чуть хайзером, і воно летить далі прямо. Тобто, якщо мені треба десь прокинути на точність там Double Mando, дуже вузьке чи в лісі, то Dagger не на сильно велику відстань, там на 50-60 метрів, я його кидаю. Так само, якщо мені треба підкинути під кошик, і щоб диск сильно вліво, вправо, далеко там не залітав, то я використовував Dagger на турнірах, на підкидон, чуть-чуть нос вверх, він летить і падає, і тоді не скіпає нікуди. Ну а для хороших оверстейбл патерів для кітків я використовую Harp. Це оверстейбл патер, можливо, мідрендж. В нього характеристики 4303. Для пряміших кітків я використовую в BT Medium. Він більш м'який, менше скіпає. Тобто мені, якщо треба кинути прямо, я кидаю його сильно, прямо, і знаю, що він не поверне направо, як там мої інші патери, а чуть-чуть може наліво піти і не буде скіпати. Ну, поворот в нього буде чуть-чуть наліво, і далі він не буде відпригувати там від землі і далеко відлітати. А Harp в VIP-пластику звичайному, то це мій оверстейбл слот для кітків патером на там 70-80 метрів. Я буду кидати його і все, що ближче. І харпи я використовую як форхенд, так і бекхенд. Мені зручно кидати його і форхендом, і бекхендом на всі апроучі. І якщо мені треба, щоб диск полетів більше наліво і зі скіпом там можливо, то це буде цей пластик VIP. Так, наступний слот – це мідренджі. Наступний диск, який я розкажу, це Savior. Не сильно відрізняється від Harp'а, але пластик Royal – це мій улюблений пластик. І в нього характеристики 4403. І цей диск я використовувати почав ще в минулому році на апроучі. Коли мені треба чуть-чуть довшу відстань, щоб диск пролетів, то я не беру тоді Harp, я беру Savior. Або коли там вже кінець раунда і в мене сили там не так багато залишається, я знаю, що мені треба Harp кинути на всю силу, там 80 метрів може він не долетіти, або там може бути неточність якась, то я беру Savior. Він летить набагато далі, ну на 10-15 метрів далі, чим Harp. Не так далеко повертає, але ну, коли новий, то він точно повертає доволі оверстейбл диск. Але цей теж я використовую і на бекхенди, і на форхенди. Він плоский і приємний дуже пластик. А тепер 4 слота мідренджів, які майже завжди зі мною. Кітки, які мені треба максимально направо, там до 100 метрів, це буде фьюз. Я кидав ретро бюрст в самому базовому пластику, але вони
занадто understable, тим більше, як він ще там більше покоцається, то він зовсім на ролер падає, і це важко контролювати. Я перейшов на Gold Fuse, це 5.6-1.0. Чим цей Fuse класний, що який кут йому достиш, він його буде тримати. І от цей ф'юз я почав кидати навіть на 12-му кошику в Луцьку, де ти стіжки маєш прокинути метрів 70-80 і потім мандо проходити направо, то можливо навіть мати Eagle Look, тобто вниз докидати без проблем. Його потрібно кинути сильно, прямо, або чуть-чуть йому дати енхайзер, він прям летить дуже далеко прямо, і так як в нього Glide 6, і завертає. Що раніше я використовував на тому кошику там 9 або 13 драйвери зі швидкістю, то зараз мідрендж п'ятерочку, і він летить майже так само, як ті драйвери, що я кидав. І набагато кращий контроль. Це якщо мені треба дуже направо піти. Далі. Слідущий слот – це клеймор 5.5-1.1. Цей диск летить прямо, і якщо його кинути дуже сильно на максимально, він полетить прямо і буде в кінці повертати ще направо, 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 тоді мати рівненький такий фініш. Дуже багато використовую його саме на трасах, де в лісі багато, за кордоном один з самих часто використованих дисків. Якщо вузький коридор, ліс, багато дерев, це там і 115-110 метрів кошик. Це для мене клеймор з хайзером. Випускаю, він летить по коридору, вирівнюється і залітає там на 100-110 метрів. Дуже класний диск. Тобто я оцими кутами випуску диску контролюю його політ. Всі, хто грав в Trilogy Challenge в Києві, то клеймори могли зацінити. Далі компас 5.5.0.1. Тут в нього немає поворота направо. Я можу його довіряти, якщо треба кинути прямо і в кінці чуть-чуть наліво звернути. Тобто це теж кидок десь на 100-105 метрів і нижче в лісі, і кошик зліва, коридорчик, то це компас. Якщо прямо і справа, то це клеймор. А от траст – це 5.5.0.2. Дійсно диск, який компенсує більше оверстабіліті. Йому можна довіряти, якщо більший вітер, можна кидати траст, він його витримає вітер і поверне наліво. Скіпа тут теж великого не буде, бо це мідрендж, але якщо треба більш далі зайти, чи там хайзер треба кинути, то це буде траст. Мідренджі вагою в мене максимальною, то 80 грам, то 78, максимальна вага, яка може бути. Переходимо до наступного виду дисків, Fairway драйвери. Тут в мене зазвичай в рюкзаку від 3 до 5, щоб закрити всі слоти, які мені треба. Цей диск River 7.7-1.1, ще в минулому році я його почав кидати. Він мені сподобався на прямі кидки. Він летить, йому даєш хайзер, він летить, вирівнюється, летить прямо-прямо-прямо, фініш наліво не летить, може направо, може, якщо дати достатнього хайзера і правильно нос енгл виставити, то він буде просто прямо фінішувати або більш направо. Рівер я використовую для того, якщо є вузький і низький коридор, випустити низько, і він весь час пролетів далеко і не уходив вліво, не уходив вправо. Закрутити його можна з місця без підключення ног, просто альтиматовський кидок рукою, кістю. Ти кидаєш, низько випускаєш. Цього йому вистачає за рахунок цієї сімерки глайда. Він може пролетіти 60-70 метрів на такій висоті і просто рівненько. І це унікальний цим диск, і він дуже часто мене допомагав мені виходити з таких ситуацій і підкидати під кошик. Наступний слот – це Explorer 7.5.0.2 на прямі кидки, якщо мені треба кинути прямо через ліс чи там
на відстань 95-100, там 10 метрів, то це буде експлорер, просто рівно. І я довіряю, що вітром його особу не знесе, він полетить прямо і маленький фініш в кінці. Багато його дуже використовую. Далі наступний слот – це Explorer Opto, новенький, він теж 7502, і він просто більш оверстейбл. Тобто мені, якщо треба більше поворотом, Explorer в іншому пластику. Ще використовую Glory, ще більш оверстейбл, але я не знайшов там в Луцьку чи в Києві, в Україні на курсах, де його використовувати, тому він не завжди в мене в рюкзаку. Наступний диск – це Saint Pro, Christine Tatar. Мені його подарували буквально там недавно. Він дуже гарного кольору, жовто-синього. Написано спеціально для мене від Christine Tatar. Я його поклав в рюкзак, щоб дати йому шанс. І дійсно він класний в лісі літати на рівні кітки. Буду пробувати його кидати далі на змаганнях. Думаю, він мені згодиться. Так, Honor Overstable Slot Royal Grand пластику. Класний диск, Overstable. Це дев'яточка. В кінці там 5.0.2.5. Це диск, який можна класно використовувати на хайзер і знати, що він поверне наліво, точно довіряти йому в вітер в будь-який, він не зверне ніколи направо, і можна використовувати його на скіпи. Дати гарний хайзер, нос вниз, пік кидати сильно і десь там, де треба пройти зі скіпом, я його використовував на чемпіонаті України, коли треба було цей скіп зробити. Fairway в мене вагою максимальному 175-176. Наступний слот в мене доволі цікавий, коли треба кинути далі, але не фейрвеєм, але щоб зберегти контроль. Три Grand Grace, які покривають мої майже всі кітки на дальність. Тобто більшість максимально далеких кітків, які мені треба було робити цього року на турнірах. Ну, не було часу підбирати якісь диски, хайспід драйвери, то що я спочатку там паттери, мідренджі і так далі пішов. То я зупинився на грейсах, це 11 швидкість. В принципі, мені цього хватало. Це грейс, який летить прямо і направо, це грейс, який летить прямо, цей грейс, який летить прямо і в кінці має фініш наліво. Тобто три слота, диски однакові, в руці відчуваються однаково, але я дивлюсь на ситуацію, куди мені треба кинути, де кошик, де я знаходжусь, малюю лінію пряму, чи направо, чи наліво, чи прямо, беру диск і кидаю. Три диски мені закривають всі мої потреби. Цей диск 175 грам, цей 173, чуть-чуть легший, і в нього є більший тьорн, і потім він вертається, того він прямий. А цей більше такий БУшний диск, явно декілька років, купив його в Rovima початку року. Мало де використовував, але коли переїжджав в Європу, де треба було великі дистанції на кітки, то брав його, і він дійсно мені допомагав, особливо там, де треба далеко диск, щоб летів, і потім в кінці направо. Оцей грейс багато де літав. І потім навіть тут я побачив, що написано Lars Zombie Stamp і Crockhole. Дуже так маленько підписано. Там майже не видно, я це побачив аж уже коли був в Швеції, і потім, коли мене завезли на курс пограти Crockhole, номер один курс юдіску в світі, дизайнер Lars Zombie, дизайнер цього курсу, він мені підписав диск, і це його диск, він колись ним грав. Так, дистанс драйвери. Тут в Україні я їх майже не використовую, але ще я буду точно тестувати. Просто вам зараз розкажу, які диски час від часу в мене лежать і які я більше всього використовував за цей рік. Починаємо ми з Royal Brave. Да, це швидкість 7 в нього, але це мій дистанс-драйвер,
який на максимальну відстань далеко літає. В нього Glide 6. І якщо мені треба дуже далеко і в кінці направо, щоб диск полетів з анхайзером, то це Brave 176 грам. Умовно, в Києві кошик 17-й. Brave я кидав і перекидав кошик далі. Тобто це мій distance driver, який літає максимально далеко і направо. Далі це Strive, новий distance driver від Latitude. Цей диск 173 грама, і це диск, напевно, саме далі зі всіх дисків, які я можу кинути просто на максимальну дальність, то це Strive. По цифрах він як виглядає ніби оверстейбл дуже, там в нього 13,5, там мінус 1,3, але він не так літає, він прям якби дає оцю відстань набагато більшу для слабших рук. Тому я коли його кидаю, він прям летить, і в нього немає оцьої тройки. Вона тільки в кінці зовсім включається. Не наліво, а летить далі ще прямо. І тому дистанція прям дуже вражаюча. І я його використовував на максимально далекі кидки десь на змаганнях в Європі. Так, а для кидків, які мені треба було і наліво, то це Defender Dynamic Disc Lucid 13503. Дійсно оверстейбл диск, який я точно можу довіряти кинути і знати, що він поверне наліво і ще й зі скіпом. З самого початку року я його, він мені потрапив в руки, класно тримається в руці і він досі в мене є як на оверстейбл слот. Ну і Баліста Pro в оптопластику. Це теж диск, який я деколи використовував, але він в районі 153-155 грам. Це новий диск. Минулий я втратив, загубив десь, він лежить в Норвегії. А цей диск єдиний, який я використовував High Speed Driver, це в Києві на 18-му кошику. І цей був супер камбек мій на київському турнірі, де я програвав на останньому кошику пару кітків, кинув Балісту Pro жовту, яку запаркував, а інший гравець зробив бугі. Ми далі вийшли в Сан-Дес, де я зміг теж перемогти. То на дальність, да, можна його кинути дуже далеко, але контроль може втратитись. Буду пробувати оцей диск Silverlata Rive 173 грама, overstable slot. Доволі він дуже оверстейбл, дуже його можна використовувати і для скіпів, і на хайзери, і на форхенд, в принципі, він гарно. Майже всі про Latitude для дистанс-драйверів оверстейбл слота використовують саме його, того я його взяв для тесту і думаю, що з часом то буде класний диск, який буде літати далеко і з фейдом наліво. І останній диск, який я недавно поклав собі в рюкзак, це від Dynamic Disc Trespass Fusion 12.5, легенький, 167 грам. Я його поклав, чесно скажу, потестити над водою. Мінімум там 110, 15, 115 метрів треба, щоб диск пролетів. Все це просто над водою і вліво, щоб він уйшов. Я взяв цей диск, так як побачив, що він оверстейбл по характеристикам. Не шкода буде його втратити в воду, я за ним не полізу за водою. Летить рівно, як стріла, просто шикарно. Я його запускаю, він не тьорнить вправо, летить просто рівно. І здається, що ніби distance driver має вже уходити вліво, але він летить далі прямо. І ще пролітає метрів 20, ніж я очікую, що мав би там вже повертати. Він ще 20 метрів пролітає і тоді чітко починає наліво уходити. Дуже гарно. Того я його залишив. Не знаю, де я його ще буду кидати, але мати такий слот, де ти просто маєш рівно як стріла диск, який пролітає там 115 метрів і в кінці уходить наліво, це мені подобається. Так, і ще тут є карманчик такий для дисків Overstable. Два диски. Це Pioneer оптопластику 9304. Дуже Overstable,
диск, який прям дуже хоче наліво повернути. І Ricky Wysocki Dynamic Disc Enforcer High Speed Driver 12405+, 4. Якщо мені треба дуже сильний скіп під там дерев якихось на опроводж зробити, або прям неймовірний якийсь вітер буде, чи треба дуже сильно, щоб диск наліво пішов. Ну, в Україні я їх не використовую, але коли їду десь в Європу на інші якісь турніри, то вони обов'язково, ці два диска в мене є, на всякий випадок. Тому що може бути супергігантський вітер, де всі твої диски будуть просто на ролери направо уходити, і треба мати супер-оверстейбл диск. Це досвід, який я отримав минулого року в Іспанії. Був штормовий вітер, де просто невозможно було кидати нормальні кітки. Плюс там скрізь була вода, озера близько біля фейервеїв. І майже на кожному кошику ти кидав через воду або біля води. А на турнірі в той перший же день в мене ушов один, другий оверстейбл і третій прямий теж ушов. Тобто в мене з моїх хайспід драйверів всі ушли в воду, я їх шукав, не знайшов. І ну, майже весь турнір більше оверстейбл диск в мене був швидкість 7. І з таким вітром, сімерочкою, я не зміг нормально показати результати. Це наука для мене, що треба мати декілька дуже супер оверстейбл дисків в кожному слоті, на всякий випадок, і плюс запасні теж мати з собою. Ще що я з собою ношу? Декілька рушничків по-любому. Якщо літній сезон, то це Whale Sucks. Взяти стальком. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, передивіться школу дисгольфа. Сезон скоро буде завершений. Будуть виходити нові відео.